Святкове засілля – це завжди випробування для любителів смачненько поїсти. А якщо йдеться про новорічну ніч, то завдання залишитись у доброму здоров'ї ускладнюється. Адже українська душа воліє на столі бачити перше і друге своє і заморське, а на додачу – салати, закуски, алкоголь. І якщо новорічне застілля – приємний відпочинок для душі, то для шлунка це може стати перевіркою. Як вберегтися від переїдання та й посмакувати улюбленими стравами – відповіді шукала Лада Донець. Є непоєднувані продукти, а є новорічні страви та великі порції. Це те, що завжди в тандемі. Дієтологи радять, щоб не з'їсти зайвого, для трапези варто брати невелику за діаметром тарілку. А ще звертати увагу на страви. Зокрема, жирні та солодкі розпалюють апетит, а кислі та гіркі навпаки покращують травлення. Їжа, яка містить багато солі, вона буде сприяти переїданню. І якщо ми ще в той же вечір п'ємо алкоголь, то сіль плюс алкоголь будуть сприяти такому відчуттю важкості, і людина на ранок буде мати набріки. Овочі, які містять крохмаль, той ж самий горошок, картопля, морква, якщо ми говоримо там далі про буряк, які зварені альденте, трошечки недоварені, не переварені, не розварюються, вони мають більш низький глікемічний індекс і не таку калорійність несуть для людини. Тобто людина отримує по факту менше калорій з недоварених цих видів овочів. Популярні майонезні салати можуть стати корисними та поживними, якщо їх приготувати по-здоровому. Я раджу використовувати лимони у новорічних стравах. Ми можемо з них готувати різноманітні соуси, заправки, наприклад, той же самий домашній майонез. Рецепт домашнього майонезу від дієтологині Ксенії Фощій. 4 жовтки, 200 мл олії, бажано оливкової, 1 чайна ложка гірчиці, 1,5 чайної ложки лимонного соку, сіль та спеції за смаком. Перетираємо жовтки з гірчицею і вводимо цівкою олію, збиваючи суміш міксером або вінчиком. Калорійність майонезу не змінюється, але він стає кориснішим, пояснює дієтологиня. А найкраще робити такий соус, використовуючи олію з виноградних кісточок. Вона не має того специфічного присмаку, як, наприклад, оливкова олія. Також раджу додавати бальзамічний уксус, яблучний уксус, лимонний сік до заправок, гірчицю, для того, щоб зробити смаки новорічних страв більш яскравими. Нерідко людина переїдає, бо їй немає чим себе зайняти. Саме тому фахівці радять новорічну ніч спланувати заздалегідь, щоб був і стіл накритий, і активні розваги у програмі. Вже як 2 роки Ірина на правильному харчуванні. Каже, перейшла, коли цифра на вагах перевалила за сотню. За 9 місяців схудла на 45 кілограмів. Проте, зізнається, на Новий рік дає слабинку. Протягом року намагається тримати себе в руках, але з 31 на 1 дозволяє собі олів'є та шоколадні цукерки. Був такий період, коли я активно худла, і це припадало якраз на новорічні свята, то я запікала собі крильця, я вживала алкоголь, так, сухе вино, я не їла хліба, так, я з'їла там 2 ложки майонезного салату, ну, бо це новорічна ніч, тримати себе постійно в жорстких рамках неможливо. Треба давати собі іноді такий відпочинок, але наступного дня не розтягувати це задоволення і далі йти. Якщо ви вже й переїли, не потрібно після цього голодувати, зазначають лікарі. Краще замінити жирну їжу легкою – пісна курка, овочевий салат і вода. А активність, як то прибирання в оселі, подарує відчуття легкості. Якщо ми наїдаємося багато жирної, важкої їжі, це нас перенасичує, дає нам відчуття неприємні відчуття в нашому шлунку, в нашому організмі, здуття живота, млявість якусь. На всьому потрібна міра. Тобто, якщо ми хочемо вже гарно поїсти, гарно не тільки поїсти, а взагалі провести час з нашими друзями, з нашими родичами активно і безпечно, то потрібно просто знати міру, не переїсти багато однієї страви, не перепити багато, наприклад, алкоголю. Знайти свою міру та не нашкодити здоров'ю вам бажають Лада Донець, Роман Івашинов, Сергій Макаров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».